Лише шестеро з одинадцяти кандидатів на посаду міського голови рівного відкрили рахунки для виборчих фондів. Саме з них вони фінансували свої передвиборні кампанії. Тож у спостерігачів комітету виборців України виникло питання, яким чином всі інші кандидати платили, скажімо, за розміщення реклами. При цьому законодавство не зобов'язує публікувати інформацію про стан рахунку в засобах масової інформації. Кандидати на міського голову з власної ініціативи цього робити також не стали. Таким чином лише двоє Зураб Кантарія та Вікторія. Ряшенкаренко опублікували декларації та й то у Фейсбуці, коли стоїть питання публічності фінансування виборчих кампаній, то очевидно, що це можливо не так правове регулювання, наскільки це було би коректно і справедливо по відношенню до виборців, коли оприлюднювати все ж таки свої рахунки виборчих фондів, не покладатися не лише виключно на свої фінанси. Тим часом звітувати про витрати кандидати були зобов'язані. Одначе й тут дехто не забажав розповідати про свої статки. Тільки четверо кандидатів, шести, що відкрили рахунки для виборчих фондів, вчасно подали проміжні фінансові звіти. Це Володимир Хомко, Дмитро Якимець, Олексій Муляренко та Зураб Кантарія. Відповідно, два кандидати: це Василь Цинко і Вікторія Шинкренко. Такі звіти. Не подавали і на сьогоднішній день важко сказати, чи вони не здійснювали фінансування виборчих кампаній, чи вони не здійснювали фінансування виборчих кампаній. Яка ситуація робиться саме в цій складові? Поки що нам невідомо. Окремо представники КВУ проаналізували витрати кандидатів на телевізійну рекламу. Дослідження проводилося з 30 вересня до 23 жовтня у прайм-тайм на трьох місцевих каналах РТБ Рівне-1 та сфера. Спостерігачі фіксували хронометраж лише маркованих відеороликів. Сюди не входило ні джинса, ні зимовні матеріали, ні інші повідомлення. Як, наприклад, Володимир Гомка, коли про нього робили сюжети новинні, і як чинного міського голови і під. Чи під виглядом, чи спеціально, ніби він виконує свої обов'язки, і це обов'язок змі висвітлювати цю діяльність. Одноосібним лідером виявився Дмитро Якимець, якого загалом показували майже 5 годин. Понад три години крутили Олександра Лещука, дві години 40 хвилин Володимира Хомка. Для порівняння Григорій Зарічнюк за період кампанії з'явився на екранах лише на дві хвилини. При цьому у КВУ вже помітили розбіжності між задекларованими витратами кандидатів та розрахунками реальних затрат. Втім, тут ще мають опрацювати фінальні фінансові звіти, які претенденти подадуть протягом тижня. В організації закликають кандидатів відзвітуватися вчасно, а також опублікувати інформацію в інтернеті для загального доступу. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма День.